Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. Армія «Інформ» представляє коротку історію 30 збройних конфліктів. Після капітуляції Німеччини 11 листопада 1918 року радянська Росія оголосила Берестейський договір із нею від 3 березня недійсним. 18 листопада 1 та 2 повстанські радянські дивізії почали наступ для реалізації російської ідеї створення замість української держави під російської радянської України. Упродовж листопада-грудня були зайняті північно-східні околиці України, зокрема міста Новгород-Сіверський, Шостка, Білгород, Повчанськ, Куп'янськ. 3 січня 1919 року так звана Українська радянська армія окупувала Харків, який через кілька днів проголошено столицею Української соціалістичної радянської республіки на противагу Києву як столиці УНР. 16 січня директорія УНР оголосила війну радянській Росії та передала Симону Петлюрі єдиний контроль над усіма військовими справами. Але російсько-радянські війська за сприяння радянських партизан на території України розгромили війська УНР під командуванням Петра Болбочана на Лівобережжі і переправилися через Дніпро. Київ опинився під російською окупацією 5 лютого 1919 року. Директорія УНР евакуювалася спочатку до Вінниці, а вже 22 березня – до Кам'янця-Подільського. Наприкінці листопада армія і уряд УНР опинилися в оточенні більшовиків, поляків і денікінців. В так званому трикутнику смерті в районі Старокостянтинів, Нова Чортирія, Любар. І змушені були піти на переговори з Польщею. 2 грудня 1919 року в Новій Чортирії на нараді Петлюри з членами уряду та командуванням дієвої армії УНР було вирішено перейти до партизанської форми боротьби. Це рішення мало довгостроковий вплив на Україну, адже саме військові армії УНР стали організаторами підпільної боротьби на окупованій більшовиками території української держави. Останню спробу відродити УНР Симон Петлюра здійснив у 1920 році, підписавши 22 квітня Варшавський договір із Польщею. Уже 7 травня дивізія Марка Безручка разом з польськими частинами увійшла до Києва. Однак цей успіх був перекреслений контрнаступом більшовицької армії Сімена Будьонова. 21 листопада 1920 року під тиском переважаючих військ більшовиків армія УНР мусила перейти на територію польської держави, де була інтернація. 18 березня 1921 року в Ризі підписано мирний договір між Польщею та представниками РСФРР і УСРРР, який закріпив поділ українських і білоруських земель між Польщею та Радянською Росією. Водночас цей договір визнавав Радянську Україну незалежною державою, згідно з принципом самовизначення народу, чого б ніколи не сталося, якби не боротьба УНР за свою незалежність. 14 жовтня 2020 року указом президента України 3-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України присвоєно почесне найменування імені полковника Петра Болбочана. А 24 серпня 2022 року 110-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України присвоєно почесне найменування імені генерал-хорунжого Марка Безручка.